Щодня інспектори з питань благоустрою проводять рейди в різних районах Дніпра. Кажуть, зараз у місті десь 70 точок стихійної торгівлі, які вони постійно моніторять. Однак порушників одразу не штрафують. Спершу просять прибрати продукцію. Це на дачі виростіло, в самому-то ділі. Ви мене проганяєте. Ну що, я не можу дачно от це продати. А чому ви не на ринку продаєте? Де ринок? Я не можу туди довести до того ринку. 50 рублів в день треба платити, містовоє. А я прийшла тут 5 рублів гроші продати. В інспекції з благоустрою кажуть, їх завдання – не оштрафувати якомога більше людей, а передусім провести роз'яснювальну роботу. Однак оформлюють і приписи. Зараз найпильніша увага до численних стихійних майданчиків, де торгують баштанними. Коли стоїть тут бабушка, там з яким-то відром помідорів, яблок або груш, яких вона, або слів, які вона зібрала у себе на дачі, ми просимо її просто уйти. Ми таких людей, малоімущих, ми не штрафуємо. Там, де от викладають точку, де лежить 10 тонн арбуза, або там 5 тонн арбуза, да, тут ніякої пощади в цьому плані не буде. Із стихійною торгівлею борються кожного дня, розповідають інспектори. По-перше, це порушення правил благоустрою. По-друге, продукція не проходить санітарний контроль. А по-третє, вуличні торгівці постійно залишають за собою купу різного непотребу. Остаються коробки, остаються поддони, остаються вон стаканчики, окурки. Все це, ніяких урн нету, все це остається от цієї от стихійної торгівлі. За липень інспектори з питань благоустрою виписали 300 протоколів за фактом незаконної торгівлі та захаращення міської території. Розмір штрафу – понад 1300 гривень. Якщо самостійно громадяни не звільняють дані об'єкти, на них складається протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 152. Дніпряни ставляться до стихійної торгівлі по-різному. Звісно, мішає. Це взагалі, це ужас. Если это уберут, это будет большой плюс. Абсолютно не мешают. Люди зарабатывают деньги, я это не осуждаю. Тут всегда свеженькое, с огородика, без нитратиков. Каждый растет для себя, а излишки продает. Отже, купувати домашні продукти з землі або ходити до магазинів кожен вирішує самостійно. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».